Привіт, я Ілона. Привіт, я Ілона, і сьогодні ми будемо досліди робити із квіточками. І що тобі треба, нарвати квіточки? Так, я буду ромашки рвати. Це моя подружка Настунь. Настунька, привіт! Каже, привіт-привіт! Тут робити експеримент. Багато нарцисів нарвали, ще нарви. Краса! Кажи. Наливаємо трішечки водички. Ага, лише обережно наливаємо. Всюди наливаємо. Ось, тут все добре. Умнічка, обережна дівчинка. І ще там качає. Ось так. Купляємо парників. Ну, давай. Ой. Що ти є? Пробуємо синій. Як селянка влучилася. Ще добавляю. Зеленкою дуже обережно і дуже тріше. Тепер наливаємо в огірці. Ну, давай. Ух ти, ух ти. Досить. Ой, синька. Налиємо синьку. Добавляємо квіточки. Ось така краса в нас вийшла. Подивимося, що у нас вийде, так? Угу. Вони типа п'ють води. Да. Я знаю. Кажеш, як кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. От так і ми. Дружимо з синім, стаємо синіми. Дружимо з злими, стаємо злими. Дружимо з хорошими. Стаємо хорошими, дружимо з жовтими і станемо жовтими, так? От зараз трошечки пройде часу, і ми подивимося, що в нас вийшло, так? Так. Що у нас, дівчата, виходить, а? Лиш не мокайте, не бризкайте, так, бо залапайте. От, що в нас виходить. Ух ти, а то що, фукарцин так швидко зафарбував? Так. Треба ще поставити, трошечки почекати. Зараз я піду проведу урок в школі, повернуся ввечері. І ми подивимося, який результат. Добре, дівчатка? Добре.